дітей із сіл, наближених до зони бойових дій. З Новим роком і Різдвом привітали бійці підрозділу цивільно-військового співробітництва та волонтери. Іграшки, розмальовки, смаколики дарував дітям Святий Миколай у бронежилеті. Сьогодні ми їдемо вітати дітей з Новим роком, з новорічними святами, дарувати подарунки дітям. Скільки всього дітей? 45 дітей, дівчатка і хлопчики, причому дві дитини до 2 років. Святий Миколай привіз подарунки родині Аліка і Людмили. Улітку 14-го року вони з новонародженою донькою евакуювалися з міста Ясинувата Донецької області. У 2017 році, коли народилася друга дитина, вирішили осісти в селі, купили будинок. Цьогоріч стали батьками втретє. Саме страшне було, якби сюди зайшли ворожі війська, тому іменно злякавшись цього, ми і виїхали. Ну і ми не верталися, коли от дійсно були дуже близько обстрілу. Ми виїжджали в квітні в евакуацію в Кам'янський район. Там було добре, все було хорошо, мирно, тихо, ну їм дуже хотілося додому. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий ліс, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. В кожному із батальйонів створені групи цивільно-військового співробітництва. У нас дуже багато напрямків нашої діяльності. Один з напрямків нашої роботи – це допомога місцевому населенню, яке знаходиться в зоні бойових дій. А саме сьогодні ми привітали дітей, які знаходяться біля зони бойових дій. Всі тримають. Машинку подарили. Цукерки. Зубную пасту. І розмальовки. Мені хотілося, щоб була перемога, щоб закінчилась війна і все було як раніше. Олена Пода, Владислав Киящук. Суспільне. Новини. Запоріжжя.